Це було би політичним безглуздям зайти вчора в розгляд цього питання, зняти ЦВК і не призначити нових. Тому я вітаю рішення спікера для того, щоб це питання було розглянуто результативно. Це буде одним з перших питань сесії наступної. Для нас головне, щоб ЦВК було оновлено, раз, щоб це була команда, яка буде проводити в 2019 році і президентські, і чергові парламентські вибори. Давайте розберемося з питанням щодо водіїв на машин на іноземній реєстрації, які стоять під Верховною Радою і намагаються знайти консенсус в залі. Народний фронт підтримує даний законопроект Ніни Петрівни Южаніної в першому читанні, тому що, і це також власники автомобілів, також пропонують, щоб ми прийняли в першому читанні, для того, щоб першим-другим суттєво допрацювати.